Україні скасований карантин, що був оголошений через COVID-19. Міністерство охорони здоров'я зазначили, відтепер коронавірус у групи сезонних захворювань, як грип. І хоч COVID вже не такий страшний для українців, але слід у пам'яті все ж таки залишив. Тож ми вирішили запитати у дніпрян, як COVID-19 вплинув на їх життя. Краще б його не було зовсім. Як почалась війна, так усі забули зразу про нього. І було дуже смішно, коли зараз написали про це, що його зняли. Це моя така думка. Ну а як він на вас вплинув? Дуже погано. Я загубила роботу хорошу. Радію, як медик, те, що це все закінчилося, тому що дуже багато смерті людей було. Ось, а зараз все добре. На маму дуже вплинуло, на мене не так сильно вплинуло. А як на маму вплинуло? Не могла вона їздити на роботу. Що? Ну, на дорослих більше впливає, на дітей не так. Карантин зустрів мене в іншій країні, в Азії. І для мене він почався раніше, ніж в Україні він розпочався. Тому вплинув те, що ми довго не могли виїхати, те, що було дуже сумно, що Україна мало опікувалася на той момент цим питанням. І тоді ще не було такої ситуації, але нам довелося дуже важко виїжджати своїми силами. Старший ребенок пройшов 4 класи і всі на онлайні. Перші 2 роки на карантині, а вторі 2 роки во время війни. Тому вплинув не дуже добре. Маску і дотримуватися безпечної дистанції. А так, вже все забили. Просто це було давно, вже більше на війну обращаємо внимание, а карантин вже все забили. Маршрутка, магазини вже всім все одно на це, поэтому. Була така, так скажемо, шутка ходила в інтернеті, да? Коли людина витягує маску, да? З карману, згадує і каже, іду собі, думаю, що непогані були часи, да? Поправляючи протигаз. То я думаю, що в принципі насолоджуватись треба кожною миттю, не треба ні про що думати, що це там карантин, десь якісь там обмеження. Я його не прочувствував. Вообще, я слуга ходив, по трамваям везде їздив, ніякої інфекції вообще у мене не бере. Я скільки це з ними бесідував, з ними розмовляв, де б я не їздив, я б не носив нічого, він не бере мене. Гарному здоров'ю, що треба за собою слідкувати обов'язково, треба слідкувати за своїми близькими, відвідувати лікарні обов'язково. Як це на мене взагалі вплинуло? Я працюю у школі, тому у школі були трішки складності з цього питання. Але у цілому скасували, мабуть, на краще.